Вітаю вас. Це програма «Тема дня» на УніАНТБ. Мене звати Іван Голуб. І сьогодні у нас в гостях політичний експерт Олеся Яхно. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про триваючу політичну кризу в Україні та недолугу коаліціаду. Що ж, Олеся, ще з лютого складається враження, що наші політики самі загнали себе у глухий кут політичної кризи. Які найбільші проблеми стоять на заваді того, щоб фракції домовились? Так, я погоджуюсь, що політики самі себе загнали в політичну кризу, яку ми маємо в уряді і в парламенті. Для цього є досить зрозумілі і чіткі причини. Ну, по-перше, це те, що кожна з фракцій має свої цілі, і партії, які представлені у Верховній Раді, має свої цілі. Скажімо, частина фракцій, які голосували за недовіру, верніше, за негативну оцінку уряду за попередній період, попередній рік, ставила за мету не переформатування коаліції, переобрання нового уряду і перезавантаження власної владної конфігурації, а ставила за мету дострокові вибори. Це, зокрема, партія «Батьківщина» і опозиційний блок, я вважаю, який не стільки голосував за відставку, скільки все одно ставить за мету теж дострокові вибори. Інші фракції, скажімо, частина БПП, дві третини якої висловились теж негативно і дали оцінку негативну уряду, не ставлять за мету дострокові вибори, а хочуть все-таки переформатування уряду, виходячи з того, що так вже склалось, що є певний низький рейтинг Кабінету міністрів діючого. Це не значить, що прем'єр-міністр у всьому винуватий, чи що він зробив сам якісь там помилки. Ну, просто так склало через складну соціально-економічну ситуацію. І цей все-таки негативний рейтинг, він, як би це не здавалось, він пришвидшує і статус-кво, який може залишитись, він пришвидшує дострокові вибори. Тому тут дві фракції, БПП і Народний фронт, який не зацікавлений дострокових виборів, але який в той же час має свого прем'єр-міністра, я думаю, розуміє, що статус-кво, якщо його залишити, це пришвидшуватиме сценарій дострокових виборів. Тому перезавантажувати треба коаліцію. Але це перша причина. Друга причина – це те, що в нас є політична конкуренція, справжня. Ми бачимо, що на кожному етапі ми бачимо такі міні-конфлікти всіх з усіма, а в той же час немає справжніх політичних партій. Справжніх політичних партій, відповідальних, послідовних в своїх, скажімо, програмах і в виконанні цих програм. І тому ми бачимо іншу таку кризову ситуацію, коли внутрішньофракційна дисципліна буває слабшою, ніж, скажімо, міжфракційна дисципліна. Ми бачимо з одного боку дві крайнощі, коли спочатку партія на етапі виборів використовувала, скажімо, умовно кажучи, використовувала окремі прізвища, я маю на увазі в списки партійні, їх залучала, а потім ми бачимо, як окремі персоналі використовують, наприклад, прийшовши через один список або виходять з партії. Тому тут, до речі, коли ми бачимо цей конфлікт, я вважаю, що тут симетрична поведінка і людей, і партій. Ось щодо цього є запитання. Якщо на початку тижня ще жевріла надія, що коаліція може складатися з трьох і більше фракцій, то вже всередині тижня пропрезидентська і пропрем'єрська сили стомилися від пропозицій так званих малих фракцій і почали заманювати до своїх рядів позафракційних депутатів, у тому числі тих, що були виключені з інших фракцій. Що це? Це такий жест відчаю для збереження цього статусу кво, чи що? Ні, з одного боку, дійсно, є конфлікт певний, розходження інтересів крупних фракцій. Є конфлікт між більш дрібними фракціями коаліції, які вважають, що вони не стільки беруть участь в прийнятті рішень, скільки вже в легітимації і в реалізації рішень, які прийняті безпосередньо двома крупними суб'єктами парламенту, ядром коаліції. Але я думаю, що тут, є, на жаль, тому що коли можна було переформатувати уряд, малі фракції, дрібні, може так некоректно говорити, все-таки ті вимоги, які вони висловлювали щодо входження коаліції, переформатування уряду, багато з цих вимог, вони або нереалізуємі апріорі, і представники цих партій самі знають, або просто спекулятивні і популістські. Наприклад, вимога звучала по мораторію по продажу землі. Хоча ми знаємо, що на сьогодні такої проблеми не існує, вона надумана, вона абсолютно популістська, тому що депутати ще в кінці минулого року проголосували за
продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення до початку 2017 року. І на цей рік це рішення було мотивовано тим, щоб навпаки напрацювати, прийняти якісні зміни щодо ринку землі як такого. Тому це абсолютно популістська вимога. Наступна вимога, скажімо, там соціально-економічного характеру, теж зрозуміло, що не можна, да, повинна бути певна межа. Не можна відмовитись повністю від вимог Міжнародного валютного фонду, тому що ми все-таки залежні від фінансової допомоги. І в той же час не можна обіцяти людям, да, давати надію наперед нереалізуємо, що вже сьогодні повинно там зарплати вирости там 10 разів і так далі, як люблять обіцяти наші політики. А що ці заклади мають за мету? Навіщо вони? Ні, я думаю, що це вже логіка передвиборчої кампанії, дострокових парламентських виборів, тому що багато політичних сил розуміють, що дострокові вибори так чи інакше відбудуться. Питання в тому, в якому часовому проміжку. Якщо вдасться переформатувати уряд, це відтермінує дострокові вибори, там, скажімо, на рік, наприклад. Ну, я так допускаю. Якщо не вдасться переформувати, очевидно, що це посилюватиме критику фракції діючого уряду. Хоча фракції, які не війдуть в коаліцію, так чи інакше вони все одно критикуватимуть і уряд, який сьогодні є, і уряд, який, можливо, буде переформатований і створений. Просто чи усвідомлюють депутати, що українці вже стомилися сприймати пусті обіцянки, популістичні заяви і таке інше? Ну, чому стомилися? Я думаю, що в нас, знаєте, є таких дві, якщо в нас в економіці є два напрямки, да, умовно кажучи, середній клас, активна частина суспільства, яка вимагає активних реформ, таких більш швидких реформ, да, і кардинальних змін, і яка готова, насправді, до непопулярних рішень. Просто вона не бачить такої готовності з боку політичного класу. І є частина патерналістська, звичайно, суспільства, яка орієнтована на пільги, на збереження цієї патерналістської ролі держави. І це теж відображено в популістичних гаслах багатьох політичних сил. Так само є підхід щодо виборів дострокових, теж такий, да, дволікий, якщо можна сказати. Частина суспільства вважає, що вибори нічого не змінять, тому що по великому рахунку політики не відрізняються. Від них, у них більше спільного, незалежно від їх гасел, ніж відмінного. А якась частина вважає, да, що потрібні бути дострокові вибори, і це відображено в соціологічних опитаннях. Тому політики, це ж розумієте, популізм – це дуже простий спосіб і звичний спосіб для того, щоб утримувати свій електорат і для того, щоб цей електорат розширювати. Тому проблема основна – це те, що в нас немає політичних партій. У нас партії – це списки. Це просто партійні передвиборчі списки, куди набирались люди, відповідно… Ми бачимо зараз наслідки, коли ці конфлікти між партією і там позафракційними чи тими, хто був у фракції, це є наслідок того, що в нас відсутні справжні партії. А раз відсутні справжні партії, то немає ідеології ні у партії поглядів, ні у окремих депутатів. А це означає, що на кожному етапі як окрема персоналія депутат може змінити свої погляди і стати частиною, скажімо, політично-корпоративних інтересів іншої групи. Так і партія може теж відмовитись від якихось своїх попередніх обіцянок. От повертаючись до цього перетягування позафракційних депутатів до своїх лав, тут виникає питання легітимності. Чи може у зв'язку з цим виникнути якісь питання у громадськості щодо легітимності такої коаліції? Ні, ви знаєте, я думаю, що громадськість взагалі дуже далека від того, хто з якої партії виходить і хто в яку партію входить. Я думаю, що це виключно більше такий політичний діалог і політичний конфлікт всередині Верховної Ради. Я думаю, що громадськості більше не подобається те, що дійсно не можуть депутати визначитись з коаліцією, або чи залишається цей уряд, чи переформатовується новий уряд. І це асоціюється з бездіяльністю, з відсутністю результату. Я думаю, що це більше цікавить громадськість. Я гадаю, що зрозуміло, що це якось ненормально. Ти проходиш по списках однієї партії, фракції, а потім переходиш в іншу, вже знаходячись в структурі. Це якось... Мені здається, що це може щось порушувати. Це якось дивно. Ні, ну, звичайно, це ненормально, якщо є в нас дійсно партії, якщо існує підхід до політичної діяльності як такої. Оскільки у нас немає партій, то насправді це абсолютно закономірний і прогнозований процес. Але мені здається, що набагато важливіше, коли, от, знаєте, от є глобальні речі важливі, да, от ми якщо кажемо про якісь там от Донбас, наприклад, да, чи там якісь важливі питання соціально-економічні, а є питання
більше популістські, да, от популістського підходу. І, звичайно, треба дотримуватись регламенту, треба дотримуватись легальних, ну, скажімо, процедур юридичних, але набагато важливіше це те, що якщо ми копнемо, візьмемо змістовний рівень наших політиків, то ми побачимо, що проблеми на цьому рівні, тому що ніхто ж не каже, що в Україні все прекрасно, да, що в нас там чудова соціально-економічна ситуація, що в нас нема проблем, що мінські домовленості просто чудові. Ніхто так не каже. Але коли хтось виходить з критикою, і ця критика неадекватна, тому що вона відірвана від реальних намірів, дійсно реально щось змінити, то це лише поглиблює проблему, тому що це її відводить в бік від адекватного сприйняття і адекватної ситуації. Якби критика була адекватною, то тоді, можливо, б і рішення були б більш, скажімо, професійними і, ну, такими більш коректними, не було б ухилів там в різні сторони. А оскільки в нас нема нормальної критики, я вважаю, немає. Це більше, я кажу, от по всім пунктам партії, які, чи то Батьківщина, там 18 пунктів, чи Радикальна партія, у Самопомочі взагалі буває подекуди така, я вважаю, незрозуміла позиція. Тому ці рішення, які вони, вимоги, які вони висловлюють, вони, в принципі, нереалізуємі. Хоча, я думаю, що частина, от десь компроміс, наприклад, обрання нових членів ЦВК, там, ну, якісь такі кроки політичні, я думаю, що це буде здійснено. А якщо коаліція буде все ж таки доукомплектована у такий спосіб? Так і буде, я думаю. На що взагалі очікувати країні? Чого чекати від такої коаліції? Ну, я думаю, що ми перебільшуємо значення. Багато процесів іде поза коаліцію. І, насправді, якщо ми говоримо про корупцію, то вона йде в межах, неважливо, коаліції чи опозиції. Просто прикладом в цьому контексті, який може бути склад Кабміну, сформований такою коаліцією? Розумієте, я думаю, що перезавантаження коаліції уряду якраз важливе для того, щоб зняти оцей критичний настрій, да, і критику, як з боку депутатів всередині Верховної Ради, тому що все-таки переформатування, ну, не можна на першому етапі, на наступний день критикувати, да, там, скажімо, новий склад уряду тут же, коли він ще нічого не зробив. Тобто це десь певний запас часу, там, ну, в півроку точно, для нового уряду якихось дій. І це знімить, можливо, в суспільстві, да, дасть якісь нові очікування для суспільства, яке сьогодні дійсно знаходиться в складній соціально-економічній ситуації. Я вважаю, що тут повинен бути, якщо ми говоримо про здравість і адекватність, якийсь погоджений набір там 5 кроків, не обов'язково там 20 чи 120, да, нехай їх буде менше, нехай це буде там закон про вибори, нехай це буде декілька економічних, зрозумілих там чи реформ, чи напрямків, і по ним потрібно показати якийсь результат. І в цьому сенсі, дійсно, перезавантаження уряду, думаю, навіть Народний фронт це розуміє, воно таку можливість принаймні може надати. Правильно розумію, що просто змагання повинно бути не через кандидатури, а через плани розвитку держави. Якось так. Ну, насправді, плани розвитку у нас є. Я не вважаю, що та ж сама коаліційна угода, яку підписали депутати після виборів 2014 року, що вона є поганою. Да? Ми просто бачимо, що політичний клас, в принципі, весь, незалежно від фракції чи партії, частково здійснює спротив, да, якимось кардинальним крокам. Ми це дуже добре побачили по пакеті безвізових, да, цих законів. Ми побачили, з якого і з якої спроби, як голосували ті чи інші рішення, як обирається НАЗК і так далі. Тобто тут сам політичний клас не дуже поспішає якісь, да, зміни проводити. Інша річ, от ясно, що є політична конкуренція, як я сказала. Ясно, що політичний інтерес, на жаль, у нас сьогодні переважає реформаторське начало. Ясно, що в нас немає спільних там перемог і поразок серед політичного класу. Але все-таки було б важливо, якби от декілька пунктів знайшли певне, ну, якесь компромісне рішення серед, принаймні, більшої частини фракції, і була готовність не робити це заручником популістського процесу. Скажімо, ну, те, що стосується економіки, наприклад. Дуже важливо, щоб, чи там судової реформи, наприклад. Нехай це буде жорстка дискусія. В принципі, коли є дискусії, коли навіть фракції висловлюють свої якісь вимоги, там, це непогано, це добре. Але якщо ці вимоги мають відношення до реальності, тоді якраз на цьому, ну, на цих дискусіях і вибудовується компромісне рішення, адекватне. Галя, в нас залишилось дуже мало часу, тому таке запитання, все ж таки, на вашу думку, що краще, це збереження статусу кво, чи все ж таки дострокові вибори?
Ну, статусу кво вже не буде, тому що я вважаю, що уряд буде переформатований, і вже процес, ми бачимо, що коаліція все-таки буде створюватись на базі двох фракцій, БПП і ННФ, і НФ, а далі може хтось додаватись з фракції, це вже потім буде на наступному етапі видно. Тому, в принципі, вже статус-кво не може зберегтись, відбудеться певне переформатування, і я вважаю, що це, безумовно, кращий варіант, ніж дострокові вибори сьогодні. Хоча дострокові вибори, так чи інакше, на мій погляд, все одно відбудуться. Просто дуже важливо, щоб за цей час політики використали його для напрацювання рішень, потрібних державі, а не просто в інтересах політичних сил. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була політичний експерт Олеся Яхно. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.